Вкраду тебе у самоти, у настороженої тиші, яка нелічені світи холодним подихом колише. У вічі з повагом поглянь, даруй нарешті теплу ніжність. Ти – берег вічних сподівань, що трепетно надії ніжить. Пройду крізь пелену завій і припаду до вуст причастям. Ти – легіт мій і буревій, і ще непізнаного щастя.